Чернігівським рятувальникам вручили ключі від новенької пожежної машини. Вона оснащена всім необхідним та зроблена на заводі області. Ще 24 таких машини, закуплених торік, вже направили в інші регіони. Самим рятувальникам перша машина нового покоління до вподоби. М'які, швидко ходить. Що там, GPS, автоматика, новий же, я маю в виду, що, як би сказати, з заводу тільки вийшов. Тобто моторесурс з нього дуже великий, порівняно з нашими КАМАЗами та ЗІЛами, яким вже по 30 років. Так. Голова облдержадміністрації та представник служби з надзвичайних ситуацій запевняють, це тільки початок. Технічна модернізація триватиме. Ми отримали першу машину до кінця року. Нам обіцяють, поки не називають кількість, але обіцяють, що ще будуть. Тому сподіваємося, що нам вдасться переоснастити наші пожежні частини сучасною технікою, для того, щоб вони могли на сучасному рівні реагувати на всю проблематику. Для міста залишається проблемою довжина драбин, адже найдовша з тих, що є, дістає лише до 9-го поверху. Про закупівлю довших тільки думають. Придбати нову драбину, вона коштує близько мільйона євро, одна драбина. Да. Тому ми зараз проводимо роботу стосовно придбання і є надія, що в наступному році якусь кількість служба придбає і така техніка буде розподілена серед областей. Новенька машина качає воду у півтора рази швидше, ніж її попередники. А обійшлась вона державі у майже 4 мільйони гривень. Серед іншого виділили більше мільйона на закупівлю захисного одягу для пожежників та обладнання. Захисний одяг пожежного було придбано 162 комплекти такого захисного одягу. Вартість одного комплекту складає 3300 гривень. Тут у нас представлений шолом захисний для пожежного Fire 03. Виробництва Хорватії. Даний шолом тільки планується на сьогоднішній день для закупівлі. Є виділені кошти на нього. Планується придбання близько 70 шоломів захисних для пожежного. Аби повністю оновити техзабезпечення рятувальників міста і області, знадобиться до 200 таких машин, кажуть ДСНСівці.